Свято першого дзвоника відзначили у Дружківській школі номер 6. На урочистій лінійці вишукувались майже 700 учнів. Особливий цей день для тих, хто вперше переступає поріг школи. Перший урок, перша вчителька і перший виступ. Наш садочок прощавання. Здрастуй, здрастуй, шоста школа, ширше двері відкривай. Не менш хвилюючий цей день і для батьків-первачків. Тетяна у перший клас привела свою середню доньку. Каже, до шкільного життя готувалися ретельно. Стихи учили. Ми в дитячому саду були, учили стихи, читали, писали, читали. Це праздник 1 сентября, це завжди праздник. Це мій третій дитина, який йде в перший клас. Це праздник, це щастя. Завітали на свято першого дзвоника і представники благодійного фонду Бориса Колеснікова разом з хокеїстами клубу «Донбас». Вони привітали учнів з Днем знань та подарували першокласникам рюкзаки з шкільним приладдям та солодощами. Крім побажань гарно вчитися, гравці хокейного клубу порадили школярам знайти у своєму графіку час для спорту. Хочу пожелать им только здоровья, вдохновения, чтобы они как бы умели совмещать учебу и спорт, чтобы ни одно не мешало другому. Тоже хочу всем пожелать, чтобы не ленились учиться. Это всегда пригодится в жизни. Образование – это самое главное. Благодійний фонд Бориса Колеснікова вже декілька років співпрацює з Дружківською школою, розповідає директор. У навчальному закладі навіть створили фан-клуб, який підтримує хокейну команду «Донбас». На День Святого Николая нас поздравляют, приезжают к нам с подарками представители фонда. Також представники благодійного фонду Бориса Колеснікова та гравці хокейного клубу «Донбас» привітали зі святом та привезли подарунки учням Костянтинівської школи. Першокласниця Софія показує свої подарунки від благодійного фонду і каже, вже знає, що буде малювати у новенькому альбомі. Та маму, папа, хокеїста. Директор Костянтинівської школи розповідає, благодійний фонд Бориса Колеснікова та хокейний клуб «Донбас» з 2013 року є частими гостями у навчальному закладі. І за цей час у них склалися дружні стосунки. Стало традиційним, коли хокеїсти приїжджають до нас і проводять уроки фізкультури учащихся навчальних класів. У 2013-2014 році сезонах ми з хокейним клубом їздили по Європі, були во многих странах міра, там, де виступала наша команда. Привітав наймолодших школярів Донеччини і президент благодійного фонду Борис Колесніков. Також зазначив, такі соціальні акції фондом проводитимуться і надалі. Ми робимо це не перший рік і будемо продовжувати цю практику в майбутньому. Наша головна ціль і мечта, щоб діти наші виросли здоровими, успішними і щасливими в українському Донбасі. Представники благодійної організації побували на урочистих лінійках у школах Костянтинівки та району Покровська, Дружківки, а також у дитячих будинках та інтернатах Краматорська, Слов'янська, Святогірська. Вони привітали більше 2000 учнів і вручили подарунки до 1 вересня.